Розворушили зимівник кажанів. Мешканці багатоповерхівки у Дніпрі просто у себе під вікнами знайшли зо півсотні рукокрилих. Тварини, вочевидь, випали з горішніх поверхів, де лишилися перезимувати. Більшість з них через холод загинуть, кажуть зоологи. Частину з них нині намагаються врятувати волонтери. Чому не можна винищувати кажанів? Яка від них користь? Що робити, якщо ви знайшли цих тварин? Наталія Світлова розповість. Мышки падали вот откуда-то сверху, говорю, как с неба падали, и вот сюда вниз попадали вот на кусты. Кажани були сонні, билися об землю, а коли прокидалися, злітали. Їх було не менше, як півсотні, розповідає Катерина. Мешканка багатоповерхівки по вулиці Мандриківській побачила цілу зграю рукокрилих просто під вікном власної квартири. Поразило таке кількість. Вони пищать почали і почали лізти в стінки, одна з другою сліпаються, так от видно, щоб їм тепліше було. З десяток особин рукокрилих розбили. Вони так лежать під будинком. Тих, які не злетіли, бо травмувалися, жінка кинулася рятувати. Мені больно, коли їм больно. Звідки впала зграя кажанів і що перервало їхню зимову сплячку, мешканці багатоповерхівки не знають. Кажуть, у під'їзді вже давно не труїли ні гризунів, ні комах. Втім, те, що замінник летючих мишей розворушили люди, у зоологів сумніву не виникає. Рукокрилі ховаються у шпаринах горішніх поверхів будинків, а містяни найчастіше їх розворошують, затівши на балконах ремонти чи розгрібаючи мотлох. Цих шістьох червонокнижних тварин зі зграї, зібраних під багатоповерхівкою, волонтери намагаються врятувати. Відправляють їх із Дніпра до Харківського реабілітаційного центру для рукокрилих. Некоторі мишки мають значительні переломи, це може воспалитися, больно їм, звісно, і ми хочемо поскорее відправити, щоб там оказали кваліфіковану ветеринарну допомогу. Містяни від кажанів лише користь, наполягають зоологи. Влітку летючі миші полюють на комах, з'їдають мільйони комарів. Вони безпечні для людей до того, що усі види занесені до Червоної книги, і знищувати цих тварин не можна. Вони, безумовно, можуть літати, але чим це закінчиться, абсолютно невідомо. Більше того, якщо знищене їх місце зимівлі там, де вони облаштувалися, значить, їм під дощем треба шукати інше. А це значить, що вони можуть його не знайти і можуть загинути. Якщо ви побачили десь місце зимівлі, знаєте місце зимівлі летючих мишей, то краще їх не зачіпати. Кажанів слід передати фахівцям, які доглядатимуть за ними взимку, а навесні випустять на волю, кажуть зоозахисники. І нагадують, за знищення червонокнижних тварин в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.